Зростання тарифів спонукає українців шукати способи економії. Слова «енергоефективність» та «енергозбереження» стали більш вживаними. Енергозбереження – це бережне відношення до електроенергії, газу, к воді. Це те, що найнеобхідніше в житті, і нам треба його беречь. Утеплення стін, вікна, двері, все обшиваємо вдома – енергозбереження. Енергоефективність, ну, сонячні панелі, вітрові станції. Економний розход електроенергії, світодіодні лампочки. Окрім раціонального споживання електроенергії, газу та води, українці почали застосовувати енергоефективні заходи. Держава підтримує їх у цьому, компенсуючи частину витрат на енергоефективне обладнання. 120-150 мільярдів євро нам треба вкласти в існуючі житлові будинки для того, щоб довести це до божого стану, як це мало би бути до 2030 року. Що означає, що таких грошей у нас нема і вони нізвідки не з'являться. Що означає, що вони можуть бути лише кредитними і держава може допомагати лише частиною. Фінансова допомога від держави в народі отримала назву «теплі кредити». Дехто таким компенсаціям не довіряє. Теплі кредити, які обіцяють, вони не дуже теплі, я так думаю. А чому саме виглядаєте? А чому? Тому що потім прийдеться нашим дітям, як бабки розказують, розчитувати ці теплі кредити, тому що ми не в змозі, наші пенсії не дозволяють. Їй така думка – треба не кредити давати, а прожитковий мінімум збільшувати. Є й ті, хто запрошує прем'єр-міністра в гості. Прожитковий мінімум – от його на місяць ко мені в компашку і ще пару цих депутатів. Я нічого, я не буду їх сильно воспитувати, але вони будуть робити те, що повинні робити. Тетяна Бойко координує житлові програми з енергоефективності. Вона пояснює, впровадження енергоощадних заходів – це реальна економія. Сума в платіжках може зменшитися на 100 гривень і більше. Для людей абсолютно реально на 40% платити менше за комунальні послуги за рахунок енергозбереження. В Полтаві існують реальні приклади енергоефективних заходів. Про них ми розкажемо в наступних випусках. Катерина Залєвська, Павло Бардаш, Полтавські телевізійні новини.